Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Я гадаю, що сьогоднішня гра була найцікавіша загалом в моєму житті. Дуже круто грати з суперником, який краще тебе. Думаю, трохи ротації не хватило. Дуже тяжко грати, коли всі молоді гравці, всі біжать, в защиті кусаються. Дуже важко в плані фізики нам. На протязі цієї зустрічі ми мали шанси сьогодні перемогти, але наш центровий Штанько невчасно отримав п'яте персональне зауваження. Без нього ми втратили маневреність у нападі, і після цього суперник зробив ривок 8-0, і вже кінцівки ігри не було. Шкода, але більш длінна скамійка у Прометея допомагає сьогодні перемогти. Так, гра була дуже непроста, Миколай сьогодні показав дуже чудовий баскетбол, вони дуже мали гарний відсоток з трьохочкової, і справді дали сьогодні достойний бій. Ми зіграли сьогодні свою не найкращу гру, але я думаю, ми зробимо свої виставки і завтра покажемо свою найкращу гру. Чому було пов'язано те, що перша половина трохи збилося? Та не сказати, що збилося. Ми в Миколаїв забили свої гірки, а ми не забили. Ось все. Настрій у нас був завжди бойовий. Просто буває так, що це баскетбол, це спорт, буває, щось виходить. По-перше, хочу подякувати нашим балувальникам, що мають можливість переглядати наші ігри по телебаченню. Що стосується нашої гри, самі бачили, команда Миколаїв сьогодні дала, мабуть, свою найкращу гру за весь сезон. Ми ретельно готувалися до цієї команди, знали, як вони грають, знають, що вони всю гру грають з зони захист. В принципі, ми були готові до цього. Ну, сьогодні провалили першу половину гри. Дали можливість зіграти таким гравцям, як Лук'ян, як Орзул. Вони попали з периметру свої, вдали кітки, тож було тяжко з ними боротися. Десь вдало ми зіграли в другій половині в захисті, десь влучно попали свої кітки. Так що сьогодні була дуже тяжка гра. І, по-перше, хочу подякувати команді Миколаїв. Вони молодці, дали бій нам, показали наші слабкі сторони.